14 лютого українці святкували. Це не про День Святого Валентина, хоча його теж. Новина про любов. Ще один руський воєнний корабль пішов на дно. Великий десантний корабель «Цезарь Куніков» потопили українські морські дрони «Магура V5». Ударів 5 дронів вистачило. Судно було завантажене, прямувало з Новоросійська, в Севастополь. Саме на переході було атаковане. Почалася пожежа. На борту перебували близько 90 осіб. По собі «Цезар Куніков» залишив, як повідомляли російські пілоти, масляну пляму. Кораблі на кшталт Цезаря Кунікова зазвичай перевозять техніку, багато озброєнь та сотні людей. Що ж у стратегічному сенсі означає для українських військ знищення Цезаря? І як взагалі все сталося? Факти та експертні думки збирали наші кореспонденти. Большой десантний корабль розміром з п'ятиэтажний дом. «Цезар Куніков» – російське судно, призначене передовсім для висадки морського десанту. Може перевозити 200 морпіхів та кілька десятків одиниць важкої техніки, розповідає російське телебачення. А моряк Руслан нахвалює озброєння корабля. Це система залпового вогню «Гроза», неуправляємі реактивні снаряди весом по 100 кг. Кожна установка способна одновременно вистрілити 40 неуправляємих снарядів. Уже не вистрелить. А російський мінер Руслан, який 15 років служив на Кунікові, цілком ймовірно разом із ним пішов на дно. Бо від десантного корабля зосталася лиш масляниста пляма та уламки. Цезаря Кунікова за 4 кілометри від Кримського берега поблизу Алупки уразили 5 дронами «Магура V5». Все пройшло за планом, результативно ворожий корабель знищений і не підлягає відновленню. Разом із вантажем там було БК і за наявною інформацією більшістю екіпажу не вдалося врятуватися. На палубі Цезаря Кунікова було 90 людей. Чи є з-поміжних живі, українська розвідка поки що не знає. Вони шукають уцілілих, як їм здається. Ну, поки що результати не дуже у них з цього приводу. Однак затопити такий корабель жоден дрон не зможе, кажуть експерти. Кунікова відправив на дно у першу чергу власний вантаж. Адже десантне судно працювало як баржа, доправляло озброєння та боєприпаси з одного пункту призначення до іншого. Це не схоже на те, що просто вибухнуло якісь там паливно-мастильні чи ще щось. Це схоже на зброю, яку вони перевозили, і вибух був потужний, і... Я впевнений, що дроном потопити такий корабель було б вкрай важко, якщо б він не був завантажений зброєю. Він потонув, тому що після удару дрона здетонували боєкомплект. Як горіло та вибухало, було добре видно у Криму. Спершу вночі, а потім і вдень. Кримці зняли навіть гелікоптери, які прилетіли шукати вцілілих. Тим часом у Кремлі втрату корабля не коментують. Речник Путіна Дмитро Пісков оголошення таких новин зазвичай доручає Міноборони. Флот України не так могущественен, як російський. От чому таке відбувається, все-таки потери кораблів? Спасибо. Смотрите, это все-таки напрямую связано с ходом специальной военной операции. Соответственно, это исключительно прерогатива Министерства обороны. Я предлагаю вам ориентироваться на заявление наших военных коллег. Я по этому поводу ничего сказать не могу. А доки в Міноборони Росії відмовчуються, українці жартують. Мовляв, затоплений корабель Кирило Буданов подарував дружині на День закоханих. Анна Басова, Наталія Косінова, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».